У Верховній Раді пройшло засідання у зв'язку з 5-ю річницею початку російської агресії проти України. На засідання прийшли президент Петро Порошенко, глава Європейської ради Дональд Туск, нардепи, прем'єр-міністр Володимир Гройсман та члени уряду, представники громадських об'єднань, меджлісу кримсько-татарського народу та іноземних парламентів, ветерани АТО. Під час виступу Дональд Туск заявив, що Євросоюз завжди підтримує незалежність України та проєвропейські прагнення громадян. Хочу повторити, що Європа ніколи не визнає російську анексію Криму і не відмовиться від санкцій. Аж поки Росія не виконає свої зобов'язання. Чесність і прозорість влади потрібні не тому, що це вимога Європейського Союзу, а тому, що цього потребують ваші громадяни. Не припиняйте позитивних змін, навіть якщо вони болючі для когось. П'ята і остання порада. Повірте у молодь. Кілька днів тому я приймав у Брюсселі групу студентів, серед яких були українці. Вони попросили сказати вам, що їхнє покоління вже готове взяти на себе співвідповідальність за майбутнє України. Власне, вони і є цим майбутнім. Крім цього, президент України під час засідання підписав закон про внесення в Конституцію курсу на ЄС і НАТО. Ми не будемо питати дозволу в Путіна, куди нам рухатися далі. Ми йдемо своїм шляхом. Ми самі приймаємо рішення, як забезпечувати власну безпеку, суверенітет і територіальну цілісність. Державне підприємство «Укроборонпром» і компанія з Об'єднаних Арабських Еміратів «Калідус» представили на виставці в Абу-Дабі спільно розроблений бронетранспортер «Альва-Хаш» з бойовим модулем БМ-3М «Штурм». Про це повідомляє прес-служба української компанії. Бойовий модуль встановлюється на БТР-3, який серійно виготовляє Київський бронетанковий завод. Ця машина успішно пройшла випробування бойовими діями на сході України. У концерні зазначили, що завдяки сучасному цифровому комплексу з лазерним далекоміром, а також стабілізатору гармати БМ-3М «Штурм» забезпечує високу точність вогню автоматичної 30-мм гармати, кулемета та автоматичного гранатомета, а також комплексу керованого озброєння «Бар'єр». Озброєння бронемашини дозволяє знищувати противника на дистанції до 5 кілометрів за будь-яких погодних умов та часу доби. Напередодні «Калідус» і «Укрспецекспорт», що входить в «Укроборонпром», підписали меморандум про співпрацю. У Дніпропетровській області офіційно ввели в експлуатацію найбільшу в Україні сонячну електростанцію. Нікопольська СЕС має потужність 246 мегаватів. Вона може повністю задовольняти потреби 100 тисяч домогосподарств України. Нікопольська СЕС також вважається однією з найбільших сонячних електростанцій у Європі. Її загальна площа становить понад 400 гектарів, на яких встановлені 750 тисяч сонячних панелей. Вона розташована на місці колишнього кар'єру. Електростанцію побудували спільно приватні інвестори з Китаю та України. Інвестиції в будівництво станції становили 230 мільйонів доларів. У Монако пройшов міжнародний турнір з історичного середньовічного бою «Бугурт Прайм». На ристалищі в Монте-Карло воювали 10 найкращих клубів «Бугурт-ліги». На арену виходять по 5 лицарів від 2 команд. Правила прості – треба повалити всіх супротивників на землю. Переможеним вважається і той, хто вийшов за межі поля бою. Впечатляет. Раньше я такого не видел. Правил почти нет, и люди бьют друг друга изо всех сил. Цель – уронить противника на землю. Все как в Средневековье. Атакувати противника можна зброєю, щитом, кулаками і колінами, але мечі та сокири затуплені. У всіх должно бути оружие з тупим лезвием, безопасное. І все-таки удари неабиякі. У лицарських обладунках часто залишаються вм'ятини. Это не спектакль. Без защитных доспехов это может быть опасным.
На турнірі виступили 80 бойців із Франції, Німеччини, Великобританії, України та Польщі. Представники нашої країни посіли третє місце.